Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини для вас працює Марія Требушенко. І про головні події понеділка – далі у випуску. І знову глухий кут. У Дніпрі суд над водієм, який рік тому переїхав фурою хлопчика та скалічив його, вкотре перенесли. Кількість заражених коронавірусом у госпітальних базах Дніпропетровщини зменшується. Проте високим залишається відсоток важкохворих. Небажані дотики, обмацування, натяки. 42% українських жінок ставали жертвами стріт-харасменту у сексуальних домагань у громадських місцях. Життя та любов Івана Мазепи, воскресіння Дракули і свята інквізиція. Екскурсію у стилі фентезі започаткували в Палаті студентів ДНУ. І про це та інше більш детально. Справа у глухому куті. Суд щодо резонансної ДТП, що сталося 2020 року, знову перенесли. Нагадаємо, торік у вересні у Дніпрі на пішохідному переході вантажівка збила 8-річного хлопчика, який йшов за руку з мамою. Фура переїхала дитині обидві ноги. Водій з місця інциденту щезнув. Хлопчик вижив, однак отримав складні травми, від яких не оговтався й понині. З того дня родина Калеуш бореться, аби винного у каліцтві їхньої дитини покарали. Чому суд вкотре перенесли і чи вдалося батькам хлопчика почути від водія сьогодні хоч слово каяття – дивіться далі. Покарати винного та відповісти за скалічене життя. О півдні у Кіровському районному суді Дніпра має розпочатися чергове слухання за кримінальною справою про наїзд на дитину. Хоча засідання відкрите, пресу не пускають, навіть після приїзду поліції. У зв'язку з червоною зоною до зали судового засідання, судовий процес допускаються тільки учасники судового процесу у зв'язку з карантинними нормами. Згідно якої постанови? Постанова Кабінету міністрів та розпорядження голови суду у зв'язку з тим, що ми не можемо забезпечити повні карантинні норми. Що це за постанова? Назвіть номер, будь ласка. Номер постанови я вам зараз не можу сказати. Суддя, який розглядає справу, Геннадій Анатолійович Підберезний. Що вирішили за зачиненими дверима, пояснює секретар суду. У нас з'явився захисник обвинувачений у зв'язку з тим, що перенесено, і питання буде вирішуватись на іншу дату. Не набагато більше інформації надає й прокурорка після засідання. Він наполягав на участі свого захисника. Без захисника він відмовлявся проводити підготовчу судову. Ми будемо встановлювати про причини неявки адвоката. Може, це були якісь у нього поважні причини, наприклад, участь у іншому засіданні. А поки дорослі тьоті та дяді граються, хто ліпше сховається. Маленький Давид щогодинно долає біль і намагається жити. Навіть після нетривалої ходьби ніжка починає кровоточити, а спогади про той день не стираються. Спочатку почувствував, як... аж одно сначала колесо поехало, а потом аж второе. Я испугался, повернулся назад и быстро и немножко и перевернулся. Вот больше вот это место. Ну и еще повысился палец. Тут ничего нету, но тут шрамы вот тут вот. И вот тут это снимали кожу. А вот тут вот наехали. Батьки Давида покладали надію на сьогоднішнє судове засідання. Та справа з мертвої точки так і не зрушила. Суд вже вкотре перенесли. В течение года ми не пройшли даже первого. Тобто у них виробана стратегія. Водитель не признає своєї вини. Говорить, ви докажіть, що я був за рулем, що це я переїхав дитину і збив Карину. Говорить, то есть он знает, что у нас не відбудеться даже першого засідання, і поэтому он ведет себя очень нагло, не боится и абсолютно они грамотно переносят все засідання, не издеваются над законом и над нами. Батьки Давида кажуть, за рік про здоров'я їхньої дитини не поцікавилися ані представники компанії-перевізника, ані сам водій вантажівки. Я хотіла б у нього спросити, неужели не возникло желання узнати, як себе чувствує ребенок, на которого він наїхав? За год, по истечению года. Наступне судове засідання призначили на 25 листопада. Родина Калеуш вже й не йме віри, що справедливість візьме гору. Принаймні, цьогоріч. Ольга Величко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
висадили в повітря у пів на четверту 15 листопада на набережній Заводській, підірвали будівлю колишнього метизного заводу. Незабаром на цій території зведуть торговельний центр. На час проведення підривних робіт задля безпеки ділянку дороги від вулиці Павлова до річкового порту перекрили. А сьогодні в день довелося позбутися із заводської труби, яка височила на території. Хоча спочатку її хотіли залишити, зробивши її частиною арт-інсталяції «Дніпро Light Flowers». Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. К сожалению, в результате инструментального обследования было выявлено, что труба имеет наклон 35 сантиметров в сторону речпорта, в сторону набережной. И имеются серьезные просадки фундамента, а также сквозные трещины по длине всей трубы. Вибухівки не знайшли. Замінування виявилося фейком. Нагадаємо, зранку 15 листопада до надзвичайників надійшло повідомлення про одночасне замінування двох шкіл у Дніпрі. Перше повідомлення отримали о 10 ранку, що замінована 111 школа, що на проспекті Героїв. Це вже друге замінування закладу. Аналогічний виклик був два дні тому. Крім того, у понеділок зранку начебто замінували ще й 23-ю школу, що на проспекті Яворницького. В час обстеження жодних небезпечних предметів виявлено не було. В час обстеження евакуйовано з двох шкіл близько 1500 осіб. Зараз вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. Правоохоронці встановлюють осіб, які могли бути причетні до неправдивого повідомлення. Санкція статті 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. Я не збираюся вчиняти самогубство. Дружина покійного мера Кривого Рогу записала емоційне відеозвернення. Олена Павлова заявила, що ані вона, ані її син не мають наміру накладати на себе руки. Цю заяву Олена записала на тлі недавніх смертей у родині Павлових. Нагадаємо, 15 серпня знайшли застреленим у власному будинку в селі Вільне очільника Кривого Рогу Костянтина Павлова. Через місяць у своїй квартирі у Кривому Розі знайшли мертвим молодшого брата покійного Андрія. А 10 листопада у власному будинку повішеним знайшли Бориса Павлова, двоюрідного брата Костянтина Павлова. В нашій сім'ї за останні 3 місяці 3 смерті. Всі молоді мужчини від 44 до 50 років. Після третьої смерті за 3 місяці я хочу заявити, що ні у мене, ні у нашого з Костей сина Юри нет смертельних болезней. Ми не п'ємо алкоголь. И не собираемся заканчивать жизнь самоубийством. У нас новый газовый котел, новая электрическая проводка дома. В хорошем состоянии и в машине исправны тормоза. З наступного місяця в Україні у посвідченнях водія з'явиться нова позначка про складання практичного іспиту на машинах з автоматичною коробкою передач у вигляді коду 78. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. З таким документом водії зможуть керувати автомобілем лише з автоматичною коробкою передач, а за її відсутності – з будь-якою. Готовий на 90%. У Нікополі завершується будівництво першого у місті спорткомплексу із басейном. Будівлю зводять поблизу центрального парку. Нині роботи і зовні, і всередині. Басейн зможе вмістити одночасно понад сотні відвідувачів. Для вболівальників встановлять трибуни на 50 місць. Більше про будівництво – далі в сюжеті. Нікопольський спортивно-оздоровчий комплекс складається із двох частин. В адміністративній облаштують роздягальні, душові й тренерські. В іншому крилі – чаші великого та малого басейнів. Дорослий – 25-метровий, дитячий – вдвічі менший. Ми чекаємо, коли ось це будується, і хочемо бути активними учасниками плавання тут. Ми дуже чекаємо, ми дуже раді, що в нашому місті такий проєкт. Вот, я считаю, что он очень, очень нужный, очень полезный, как взрослым, так и детям. Мы уже купили купальные костюмы, уже собираемся с ребенком плавать. Да, она мне очень любит воду. И как бы особенно в зимний период, когда никуда не поехать, я считаю, что это, ну,
Очень-очень класно. Нині в розпалі внутрішнє оздоблення спортивної бази. Будівельники кладуть кахель, готують стіни під фарбу. На фініші – монтаж енергоефективного вентильованого фасаду будівлі. Уже встановили вікна та великі вітражі. На майданчику у дві зміни працюють понад 70 будівельників. Тривають роботи по влаштуванню теплогенераторної. Це встановлення двох водогрійних котлів на опалення і на гаряче водопостачання. Також невздовзі буде розпочато монтаж теплових насосів, які теж вплинуть на енергозберігаючі властивості цього об'єкту. Об'єкт зводять за програмою «Велике будівництво». Окремий акцент – на безбар'єрності. Розбудовуємо спортивну інфраструктуру області, створюємо спортивні локації, будуємо там пришкільні стадіони, модернізуємо дві надсучасні потужні арени в місті Кривий Ріг. Будуємо з нуля три басейни. Один в Слобожанському, в Кривому Розі, цей басейн в Нікополі. Це дійсно спортивний комплекс, який побудований майже на пустирі. Територію навколо майже закінчили облаштовувати. Укладають тротуарну плитку. Вже підготували місця під дерева та клумби. Рослини незабаром висаджуватимуть. Ми розробляємо програму. Ми для школярів міста Нікополя зробимо уроки плавання, ну і будуть деякі в нас ще соціальні проєкти для нікопольців. Спорткомплекс оснастять розумним обладнанням. Системи опалення, вентиляції та очистки води будуть об'єднані в єдиний центр. Це дозволить підтримувати комфортний мікроклімат всередині. Дезінфікуватиме воду ультрафіолетовий фільтр. Галина Ізмайлова, OpenNews, телеканал «Відкритий». Плюс 987. Саме стільки нових випадків захворювання на коронавірус зафіксували за минулу добу на Дніпропетровщині. Це найбільше в Україні. В антилідерах Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське та Покров, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Забрала недуга 77 жителів області, одужали понад 300. Зменшення хворих та обсягів кисню фіксують і в лікарні Мечникова. Нині тут 125 пацієнтів, 30 в реанімації. Водночас минулого тижня виписали лише 10 хворих, які перенесли ковід у тяжкій формі. Медики зазначають, чоловіки важче переносять коронавірусну пневмонію, а жінки частіше страждають на постковідні ускладнення. Не радує медиків і те, що до лікарні продовжують доправляти чимало хворих, які до останнього займаються самолікуванням. Всі пацієнти, які доставляються зараз, дуже запущені. Є велике навантаження на середній персонал. Ми бачимо, що люди дуже втомлюються, потрібна перерва і треба робити все можливе, щоб слідчої хвилі у нас не було. Це робити щеплення, обов'язково носити маски. Новий рік не у червоній зоні. У МОЗ розповіли про шанси для України. За словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, існують дві умови послаблення карантину. Перша – дотримання протиепідемічних вимог, друга – рівень вакцинації. За умови додержання всіх вимог, українці мають шанс провести Новий рік 2022 не в червоній зоні, наголосив Кузін. Наразі кожну вакцину проти ковід, яку офіційно дозволили, вводять через укол у надпліччя. Однак вчені досліджують інший спосіб доставки препаратів – через ніс і рот. Зокрема, у Китаї під час міжнародної виставки презентували першу у світі вакцину проти корони, яку треба вводити шляхом інгаляції. Після того, як препарат потрапляє до легенів, він починає стимулювати імунітет слизової оболонки. Кажуть, лікарський засіб також буде легше зберігати та доставляти. Крім того, він викликає реакції без серйозних побічних ефектів. Зачинена для тих, хто без ковід-сертифіката. Від сьогодні до ради можна потрапити лише за наявності сертифіката про вакцинацію або негативного ПЛР-тесту чи довідки про одужання. Хто проти щеплення, мають кожні 72 години пред'явити тест. Тестування власним коштом. Нові правила стосуються не лише народних обранців, але й співробітників апарату та журналістів.
Дніпропетровщина вже майже місяць живе у червоній зоні. Цей рівень епіднебезпеки вимагає запроваджувати певні карантинні обмеження, щоб стримати поширення коронавірусу. Мешканці області постійно задаються питанням, коли ж це все закінчиться. Та поки що запитання залишається риторичним. Про жорсткі карантинні правила та за яких умов можуть зняти обмеження, сьогодні у студії відкритого розкаже Тетяна Куряченко, начальниця управління цивільного захисту Дніпропетровської облдержадміністрації. Тетяна Миколаївна, вітаю у студії відкритого. І перше питання. Дніпропетровщина у червоній зоні. Розкажіть, з якою регулярністю збирається обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій для запровадження обмежень? Добрий день, Марія. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки збирається в середньому 3 рази в місяць. Вже з початку року ми перевели 32 засідання, 11 з яких були присвячені саме темі COVID. Які причини для зібрання комісії, напевно, зростання показників захворюваності на ковід? Взагалі на комісії розглядаються інші питання, і вона призначена для того, щоб розглядати питання, пов'язані з реалізацією державної політики у сфері цивільного захисту. Це і підготовка до осінньо-зимового періоду, і на початку весни ми розглядали пожежонебезпечний період в області. Але сьогодні наша тема COVID, то зростання захворюваності також є приводом для збору комісії. Обмеження запроваджуються поетапно. З яких починали, що найперше заборонили? Введення тих чи інших карантинних обмежень залежить від рівня епідемічної ситуації. Рівень епідемічної ситуації встановлюється Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та відповідно до постанови вводяться на територію області. Найнижчий рівень епідемічної небезпеки – це був зелений рівень, і ті карантинні обмеження були самі м'які з усіх. Це перебування в громадських місцях без масок було заборонено і є зараз. Знаходження на вулицях без документів, що посвідчують особу. Перевезення пасажирів у транспорті була заборона і вона залишається. Проведення масових заходів, культурних, спортивних, відвідування спортивних майданчиків, фітнес-центрів. І остання заборона не застосовувалась, коли і учасники, і організатори мали або зелений, або жовтий сертифікат, або негативний тест ПЛР-тест, або довідку, що вони переболіли ковід. Одне з обмежень, яке запровадили на останньому засіданні обласної комісії, це пропуск до громадського транспорту за ковід-сертифікатом. Чи прийняли цю рекомендацію комісії на місцях? Так, комісії на місцях розглянули нашу рекомендацію, долучилися до цієї заборони місто Новомосковськ, місто Синельникове. Інші ще розглядають це питання і відповіді нам не надали. Коли мешканцям області можна розраховувати на зняття обмежень чи хоча б їхнє послаблення? І які умови? Наразі сказати так, що завтра знімуть послаблення, я не можу. Це залежить від багатьох причин. По-перше, це зниження рівня захворюваності, зниження рівня госпіталізації, завантаженість ліжок у наших лікарнях, які під'єднані до систем з киснем. Але я вважаю, що найкоротший шлях до зняття цих обмежень є вакцинація та дотримання карантинних обмежень, а також здійснення профілактичних заходів. Саме просте – провакцинуватися, дотримуватися маскового режиму, дистанції, просто мити руки – все це збереже наше життя. Дякую, що завітали до студії відкритого. Сьогодні у нас у гостях була Тетяна Куряченко, начальниця обласного управління цивільного захисту. Говорили про карантинні обмеження, продиктовані напруженою епідситуацією, та за яких умов їх можуть зняти на Дніпропетровщині. 70 саджанців і майже 1000 філіжанок кави. Такий результат благодійної акції «Обміняй каву на дерево». Ініціатор – одна з кав'ярень Дніпра. Протягом місяця люди купували напій, частину виручених грошей витратили на райські яблучка, які тепер ростимуть в Гагарін-парку. До висадки молодих дерев долучилася і наша Анастасія Вільхова.
На годиннику 10-та, а в Гагарін-парку вже людно. Озброївшись лопатами та відрами, дніпряни, що протягом місяця купували каву в одній з кав'ярень Дніпра, тепер садять яблуні. Серед таких і Світлана. Щосуботу вона разом із коліжанками бігає набережною. І завітати до кав'ярні після тренувань – їхній маленький ритуал, каже жінка. А ми завжди після пробіжки п'ємо каву. У нас дуже багато дівчат, які бігають. І так сталося, що ми випили 20 чашок, і це було 2 дерева. Ми хочемо бігати по парку і насолоджуватися райськими яблуньками, які ми посадили. Отримав молодий саджанець і Євген. Хлопець вчиться на 3-му курсі Дніпровського національного університету. Разом із одногрупниками ходив до кав'ярні. І тепер факультет прикладної математики матиме і свою райську яблуньку. Хоч здається, що прикладна математика доволі далека від цього всього, але ми теж намагаємось захищати природу. Доєднався до акції і ректор ДНУ Сергій Оковитий. Каже, університету так сподобалась ця ініціатива, що студенти та викладачі випили каву аж на 7 саджанців. Воно посаджене, це моє іменне дерево, близько до ректорату, до мого кабінету, тому я кожного дня можу в обідню перерву виходити і дивитися, як воно тут поживає. Якщо треба, то, звичайно, поливати. За тим, щоб дерева садили правильно, пильнували представники ботанічного саду. Допомагали містянам та давали практичні рекомендації. Сажається рослина таким чином, щоб знизу був пухкий ґрунт. І з боків, відповідно, потрібно притискувати, коли ви засипаєте землею, потрібно ущільнювати землю на краю. Від краю ямки. Всередину краще всього взагалі не ставати. І полив відбувається тільки після того, як рослину вже посадили. Більш ніж сотня людей висаджувала іменні саджанці. Одні присвячували дерева улюбленій бабусі, інші – новонародженій дитині. Але головна мета акції – дати нове життя парку. Багато людей тут гуляє, віддихає, з дітками гуляє. Ну, хочеться щось добре зробити. Яблуньки – сорту роялті. Їх обрали за стійкістю до погодних умов. Навесні молоді деревця буятимуть рожевим забарвленням, а вже за рік можна буде навіть скуштувати перші плоди – маленькі рум'яні яблучка. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Підростуть десь на 15%. Напередодні новорічних свят ціна споживчого кошика в Україні традиційно зросте. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів економічний експерт Михайло Кропивко. У зоні ризику яйця, м'ясо, майонез, овочі та фрукти. Тобто ті харчі, що потрібні для приготування святкових страв. Проте тільки на свята фінішують, експерт прогнозує цінове піке. Это обусловлено и экономическими принципами, то есть перед любым праздником есть повышенный спрос на определенные продукты питания, на определенные товары, и в связи с этим, там, где есть повышенный спрос, там есть возможность как бы увеличить цену. Факторов, которые могли бы говорить о том, что в этом году это будет повышение большее, чем обычно, таких факторов на данный момент нет. Небажані дотики, обмацування, жарти і натяки. На жаль, це знайомо українським жінкам. 42% ставали жертвами стріт-харасменту, сексуальних домагань у публічних місцях. З деякими це траплялося навіть неодноразово. Щоб привернути увагу до проблем, у Дніпропетровській облдержадміністрації відкрилася українська виставка «Необмежність». Там 14 чорно-білих світлин, які переповідають історії жінок з різних українських міст. Усі історії різні, але кожна залишилася в пам'яті героїнь, завдавши психологічної шкоди. Тріщини на склі, через яке зроблені фотографії – символ порушення особистих меж. Виставка експонуватиметься тиждень, а далі рушить Україною. Розповідати про це кожен раз – це дуже боляче. Ті жінки, які не можуть говорити, вони думають, що вони одні такі. Що вони самотні, і це лише тільки з ними таке трапилось, і вони цю біль самі з собою переживають. А якщо вони будуть розуміти, що нас багато, то це якось об'єднує додає цієї рішучості. Повідомити якомога більшій кількості населення України про те, що таке насильство, що таке гендерно зумовлене насильство, домашнє насильство. І що робити, як виявляти, куди звертатись. Це підіймає дуже широкий такий пласт проблеми. І я вважаю, що це саме час нам подумати про це, об'єднати зусилля і зробити так, щоб і для дітей, і для жінок
були наші міста і громади безпечними. І наостанок корисна інформація. У Дніпрі збираються на місяць звузити проїжджу частину на вулиці Челюскіна. Там прокладатимуть зовнішню мережу зливової каналізації. Звуження заплановане з 22 листопада по 22 грудня у районі будинку номер 12 по вулиці Челюскіна. На ділянці проведення робіт мають встановити тимчасові дорожні знаки та огорожі із сигнальним освітленням. Крім цього, організують безпечний рух для пішоходів та водіїв. Більше новин на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 12 34 854. Продуктивного вам робочого тижня та нехай щастить!